будет воля Твоя, як и на небеси, и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави на долги наши, кожи мы оставляем должником нашим, и не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Верившийся Ему от Твоя благодати, словесные пасты, творящий во всех волю Твою и достойно небесного Твое царствие бываемо. Аксиос! Аксиос, Аксиос, наместник владыка Амвросий. Сегодняшний день очень важен в вашем жизни. Сегодня вы возведены в сам игумен этой святой обители. Вам вручен еще один жезл. У вас есть архиерейский жезл, а сегодня вам церковь вручает еще жезл
бути ігуменом, намісником цієї святої обітлі. Це хрест досить важкий, взагалі легких хрестів не буває для кожної людини, яка хоче спастися, яка відповідально відноситься до всього, що Господь йому дає. Але Господь, бачачи вашу віру, ваше дівзнавіння, вручає вам і цю святу обітлю, яку заснував хреснопам'ятний отець Софроній в схемі церкви Мандрит Спиридону. Вам треба дуже багато потрудитися для того, щоб монастир був у монастирі, для того, щоб тут теплилися лампадки постійної молитви і труда, труда, які мають знати тільки Бог і сам монах. Монастирі і монашство – це стовп, на якому тримається Церква Христова. Якщо монастир живий, якщо монастирів багато в церкві, то це означає, що церква жива. Але монастир живий тільки тоді, коли кожен, хто переступає поріг монастиря, хто каже Господу, я, Господи, дерзаю іти цим вузьким шляхом, все своє життя трудиться, бореться для того, щоб очистити своє серце, свою душу, своє єство, і там постійно перебував Дух Божий. Ще раз всіх, дорогі браті і сестри, з Христовим святом, нехай по молитвам святого пророка притечі, як Святого Господня Іоанна, Господь укріпит і владику намісника, братів, сестер святої обітелі, і кожного з нас, який хоче любити Бога, бажає любити Бога і стремиться жити достойним покаянної цієї дисципліни, яка і по-настоящому відкриває кожному із нас самого Христа Бога. Зі святом святом!